Серед багатьох рідкісних тварин у відділі приматів утримається і чималенька сімейка капуцинів. Ці звірятка представлені у колекції вже понад 30 років. Звісно, состав змінявся по різним причинам. Там. Но, в общем-то, для нас это животные уже давние, и у нас уже большой опыт их содержания, поэтому мы, можно сказать, уже специалисты в этом деле. Їх називають широконосими мавпами нового світу. Капуцини населяють тропічні ліси американського континенту. На зріст невеликі. Доросла мавпа не більше 60 сантиметрів. Її вага до 5 кілограмів. Тут вони живуть великими стаями. Це животные, которые живут высоко в кронах деревьев, они перемещаются по деревьям, они неназемные. Ну, как они могут перемещаться по земле могут перемещаться, но в основном они перемещаются в кронах деревьев. И стаи могут быть очень большими, вот где-то примерно от 20-30 животных, но больше, чем 100 голов может быть стая. Якою б великою не була зграя капуцинів, вона завжди підкоряється вожаку. Старішини цієї групи – Капік, народжений ще у 1982 році, та його син Каспер, який з'явився на світ 1995-го. Вони завжди потребують до себе уваги. Вот проходиш, коли вони першими підбігають, вони першими вот, беруть корма, вони першими беруть лакомство. І, ну, що сказати, якщо ці животные їдять живий корм з удовольствием. На 5 років молодша – Кульома, подруга Каспера і матір численних дитинчат. До того ж, тут є ще Кенні, Келпі та інші. Усі вони розумні, кмітливі і дуже дружні. Капуцини – дуже виключно образительні обезьяни, але при цьому, якщо дозволить вам зйомку подивитися, там такий набір зубів, при небольших розмірах цих животних, набор зубов у них очень такой основательный, кусаются они страшно, учитывая, что их тут стая небольшая, вот к капуцинам мы не заходим. У групі агресивні й небезпечні. Поодинці капуцини дуже легко піддаються дресируванню і навіть приручаються. На своїй батьківщині нерідко утримуються як домашні улюбленці. Зустрічаються у колекціях різних зоологічних парків світу, зокрема і у Миколаївському.